Це будинок на вулиці Олімпійській у Хмельницькому. На дверях, за якими раніше стояв контейнер для відходів, оголошення, що сміття треба нести на майданчик загального користування. Сміттєпроводи у цій та сусідніх багатоповерхівках заварили. 5 балів. Чому? З будинку винесли всю грязь. Отлично, щоб мені тяжко занести. Що сміттєкамер вже немає, мешканці будинку задоволені. Та от, кажуть, майданчик з баками поставили далеко. Щоб викинути відходи, треба пройтися кілька сот метрів. Зовсім незручніше. У мене двоє дітей, а треба йти дуже-дуже далеко. Дуже далеко – це скільки? Ну, метрів 500. Ну, це далеко. Як для мене далеко, дітей немає з ким залишити. Заварили сміттєпроводи у цих трьох будинках минулого тижня. Мешканці до цього ніяк не звикнуть. Пакети з непотребом лежать просто під під'їздом. Ми тільки привикаємо тут пару днів. Для мешканців цих будинків встановили 4 контейнери, але тут, кажуть, цього замало. Буває таке, що приходиш і пробуєш його туди всунути, в ту урну, щоб не смітити коло. Комунальники запевняють, сміття звідси вивозять щодня, але якщо буде потреба, на майданчику встановлять ще один контейнер. Те, що йти сюди мешканцям будинків незручно, в спецкомунтрансі погоджуються. Обіцяють проблему вирішити навесні. Ми зможемо поставити ці контейнери знову сюди на майданчик, ближче до будинку, але при умові, що навесні ми зробимо дорогу, зробимо під'їзну дорогу і зробимо схил для встановлення цих контейнерів. Вікторія Паламар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.